є досить багато зразків з високою художньою майстерністю різьби по камені. І датується приблизно ці поховання от саме з розшифрованих, це є рік 1709-1719. Є 4 кімнати, десь приблизно загальною площею, десь квадратів 40-50. Він є, так? Його просто ніхто не оформляв. Сьогодні якраз створилася ініціативна група створити музей і зареєструвати під відкритим небом, так? Але перший крок, щоб запустити цей процес, ми будемо створювати якраз музей конкретно, в конкретному місці, де визначене приміщення. От, будемо працювати в тому плані, щоб залучити кошти. Кургани, які не досліджені, 3 кургани навколо Тарнаруди, тут не добралися ще науковці, інститути, так? Археологи, які це докопалися.